цією похопкою сповна. Ще раз дивимося. Мораєс відібрав м'яч. О, це вже завершення. Це вже фаза завершення атаки. Мораєс поборовся і відібрав м'яч на підступах штрафного майданчику у Лук'яновса якраз. Віддав на Георга Казаряна. І Георг Казарян пробиває Олексія Шевченка. Рахунок на користь Донецького Металурга. 1-0. Георг Казарян, автор першого голу. Офсайду не було. Хоча останнім торкнувся м'яча Велізар Дімітров. Але під час першого пасу...